Інтелектуалізований комплекс управління безпілотною авіаційною системою. Зазначений комплекс за своєю структурою та функціональністю не має вітчизняних аналогів. Він може бути призначений як для управління безпілотними літальними апаратами, групою безпілотників, для моделювання бойової обстановки в наземному штабі, для підготовки операторів з керування безпілотниками або для дослідно-конструкторської роботи. Прошарок повітря летить далі. Це одне. Друге, вони всі за формою подібні до натовського варіанту. Зрозуміло. А технологія обробки? Вона готова. Угу. Вона ось готова, тому що в літовому стані вона вже готова. Проєкт аеродинамічне крило ракети «Гром-2» проєкт. Виконується по ініціативі КБ «Южне». Ну, такі матеріали можуть бути використані не тільки в літакобудуванні. Це може бути прикриття бронетехніки наземної, корабельної техніки. І навіть цей підхід дає можливість робити маскуючі сітки на тканевій основі. А наскільки міцний матеріал? Ми можемо більш великі самоліти? Можна. Для того, щоб протистояти жорстокому агресору, який фактично 5 років веде проти нас гібридну війну, у нас нема альтернативи, як мобілізувати наш військовий, наш економічний і, безумовно, науковий потенціал країни. Без мобілізації інтелектуального потенціалу нації, без перетворення інтелекту країни в потужну зброю, ми не зможемо виграти цю війну. Мужність професіоналізму військових недостатньо для перемоги. Їм потрібна потужна, надійна, ефективна зброя. Їм потрібна сучасна військова техніка нового покоління. А це неможливо без запровадження сучасних наукових розробок. Це неможливо без підтримки фундаментальної науки. І наша головна задача – зробити ефективним і результативним ланцюг, коли фундаментальна наука об'єднується з прикладними розробками. І все це реалізується в виробництві через розробку конкретних технологій, конкретної зброї, конкретної техніки. Над цим нам треба працювати. Українські вчені разом з представниками Міністерства оборони, Генерального штабу, «Укроборонпрому», Космічного агентства зможуть напрацювати нові спільні проекти, нові спільні програми, які, безумовно, будуть працювати на зміцнення нашої оборони і нашої безпеки. Ще раз хочу привітати всіх наших вчених та всю нашу Україну з 100-річчям ювілеєм нашої Академії наук і, безумовно, наших військових з їх професійним святом. Нехай Господь береже вас і нашу Україну.